поліцейський об'єктив. З оглядом найголовніших подій та злочинів, що мали місце на території Рівненщини на тижні, який минув. У студії Катерина Попенко. Вітаю вас. Число осіб, які загинули у дорожньо-транспортній пригоді 19 січня, зросло до 10. У реанімації минулої суботи померла 15-річна дівчина, за життя якої до останнього боролися лікарі. У зв'язку із суспільним резонансом, якого набула трагедія, кримінальну справу відтепер розслідуватимуть у головному слідчому управлінні Міністерства внутрішніх справ. Життя 15-річної Зінаїди лікарям так і не вдалося врятувати. У результаті аварії дівчинка отримала травми, несумісні з життям. Як розповіли лікарі, півтора тижня тривала наполеглива боротьба за її життя. Вона перенесла три серйозні операції. Проведені всі необхідні операції, а на жаль, в суботу сталася зупинка серця. Проведені реанімаційні заходи, які не дали успіху. А от стан 10-річного Віталія уже значно поліпшився, кажуть медики. Сьогодні його перевезли із реанімації у нейрохірургічне відділення. Хлопець у свідомості, загроз для життя вже немає. У цьому ж відділенні перебуває ще й одна 16-річна дівчина. Їй проведено необхідні хірургічні втручання. Лікарі пообіцяли, скоро поїде додому. Стан дитини задовільний, стабільний, готується на виписку на амбулаторний режим лікування. Нічого вже не загрожує життю і 26-річній жінці, яка зараз перебуває на лікуванні в травматології. Всі інші постраждалі внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди вже відпущені додому. Всього для 10 людей подорож у Чернівецьку область, звідки поверталася група паломників, виявилася останньою. Для всіх інших, кому пощастило вижити 19 січня 2012 року, ця поїздка, очевидно, закарбується у пам'яті як жахіття. Впродовж першого місяця нового року на дорогах області сталася 151 дорожньо-транспортна пригода, в якій загинуло 17 людей, а 29 отримали травми. Аналізуючи невтішну статистику, на засіданні колегії обласної державної адміністрації 31 січня було прийнято рішення посилити контроль за безпекою на автошляхах. Слизькі дороги, недосвідченість водіїв, несправність транспортних засобів. Керівництво обласної міліції переконане, ось основні фактори, що спричиняють жахливі аварії на дорогах. Тому б'ють на спор. Олег каже, треба щось робити, а починати з головного. Затверджені поки що робочі заходи щодо профілактики аварійності в області на цей рік, де поставлені завдання не тільки співробітникам ДАІ і міліції в цілому, а й іншим службам, главам адміністрації по районам, головам рад, для того, щоб у нас в подальшому не було таких жахливих подій, тобто дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася 19 січня. Цю справу, як повідомлялося напередодні, вже розслідують столичні правоохоронці. Поки ж остаточних причин жахливого зіткнення так ніхто і не називає. Розглядаються дві версії – перевищення швидкості та слизька дорога. Все ж таки це резонанс, виїхали всі, хто міг тільки виїхати, зробили необхідні слідчі дії. Але в зв'язку з резонансом ця справа витримала, як попередньо нам повідомили, для здійснення досудового слідства вже в центральному апараті міста Києва. На колегії обласної державної адміністрації керівництво Рівненського УМВС згадало і про рівень безпеки транспортних засобів у році, що минув. Участю пасажирських транспортних засобів зареєстровано у минулому році 13 дорожньо-транспортних пригод. З вини водіїв, які здійснюють пасажирські перевезення, скоєно 2 автопригоди у минулому році, в яких одна особа загинула та 9 травмовано. Проведені за останні декілька тижнів перевірки пасажироперевізників відділом Державтоінспекції дали зрозуміти, водії свідомо наражають на небезпеку сотні людей, котрі користуються послугами громадських транспортних засобів. Грубі порушення зупинки та висадки пасажирів, несправність маршруток, порушення правил дорожнього руху, перевищення швидкості. Ось неповний перелік щоденних зловживань з боку водіїв. Керівники міліції пообіцяли вплинути на складену ситуацію уже найближчим часом. На Рівненщині розпочали роботу мобільні групи швидкого реагування. Про необхідність проведення експерименту щодо створення та організації роботи таких груп в органах внутрішніх справ заговорили ще на початку 2011 року. І, як виявилось, не словом єдиним обмежились. Уже в січні 2012 року були розроблені проекти відповідних нормативних документів, а перші мобільні групи Рівненського міськвідділу уже розгорнули діяльність по боротьбі зі злочинністю. Міліція міста Рівно, вибір у вас. Добрий.
Після отримання повідомлення мобільна група прибуде на місце виклику за лічені хвилини, кажуть у міліції. Зловмисників і так можна буде затримати по гарячим слідам, як це трапилося цими днями у мікрорайоні Північний. Невідомі, застосувавши фізичну силу, відібрали у мешканця однієї із багатоповерхівок більше 7 тисяч гривень. На щастя, потерпілий не розгубився та відразу звернувся за номером 102. Звернувся громадянин, якому 64 роки, проживає на Північному, де заявив, що його невідомі особи, застосувавши фізичну силу, і заволоділи грошми в сумі 7300 гривень. Дане повідомлення було передано на групу швидкого реагування, де дані працівники спрацювали. Такі мобільні групи реагування чергуватимуть у 3 основних мікрорайонах обласного центру – на Боярці, мікрорайон Північний та Центр. Створені для того, щоб дані групи до 5 хвилин виїжджали на місце події, і затримали правопорушника, надали допомогу потерпілим, зафіксували сліди даного злочину. Окрім цього, як розказали в Рівненській міліції, на базі кожного такого громадського пункту охорони порядку будуть створені і патрульні групи. Вони нестимуть службу у вечірній час доби. Правоохоронці звертаються до усіх мешканців обласного центру. Якщо ви зіштовхнулися зі злочинцем, не чекайте, а відразу повідомляйте за номером 102. У такому випадку вірогідність розкриття злочинних діянь значно вища. Поле зору правоохоронців підозрілий чоловік потрапив на територію автовокзалу міста Рівне. При обшуку міліціонери вилучили в нього вогнепальну зброю. Відразу чоловік так і не міг пояснити патрулям, звідки в нього пістолет. Тому довелося доставити у черговий відділ. Зброя була не зареєстрована і перероблена на гумові кулі. І були патрони в кількості, здається, 50 штук. Чоловіку за незаконне зберігання та поводження зі зброєю доведеться відповісти перед законом. Це вже не перший випадок, коли на підмогу приходять групи швидкого реагування, створені при міліції. Ще декілька днів тому вони почали працювати в основних мікрорайонах обласного центру. Для оперативного реагування на повідомлення громадян, для розкриття злочинів по гарячих слідах, для затримання злочинців і для того, щоб люди бачили, що міліція швидко реагує на їх повідомлення. Якщо на дорозі в люті морози трапилась біда, викликайте Державтоінспекцію. Тут і допоможуть, і відігріють. 13 пасажирам та водію ось цього автобуса не пощастило. Він заглохнув посеред траси біля села Великого Маляна. Водій каже, дизельне пальне замерзло. Замерзла соляра, автобус не заводиться. Посадили акумулятор, людей відвезли, висадили, визвали таксі, оплатили таксі, відвезли на вокзал назад. Водію довелося шукати підмогу. На щастя, інспектори дорожньо-патрульної служби помітили аварійну зупинку пасажирського транспортного засобу, відігріли водія, напоїли теплим чаєм та, по можливості, усунули несправності. По суті, дуже сильно допомогли. Обігріли нас зразу, напоїли чаєм, повозили по запчасті, по фільтрам міняли, топливні суміші додавали. У зв'язку із настанням морозів і схожою проблемою стикається чи не кожен другий водій. Вартові доріг, аби оперативно вирішувати ось такі казуси на дорозі, готові допомогти кожному. Варто лише зателефонувати на гарячу лінію за номером 62-58-21. У будь-яку точку області прибуде черговий підрозділ ДАІ, допоможе відновити рух вашого автомобіля. При цьому врятує і водія, і пасажирів від переохолодження гарячим чаєм. У Рокитнівському районі 2 лютого відбулася координаційна нарада за участю представників влади. Головним та єдиним питанням порядку денного став стан забезпечення охорони громадського порядку та здійснення профілактичних заходів на території Рокитнівського району. У розрізі проблемних питань, які озвучив головний міліціонер Рівненщини, опинилися матеріальне забезпечення правоохоронців, недостатнє забезпечення працівників міліції транспортними засобами, а також відсутність охоронних систем, що істотно ускладнює боротьбу
боротьбу зі злочинністю у районі. Начальник штабу Василь Басовець у своїй доповіді акцентував увагу на необхідності поліпшення профілактики правопорушень у районі. Наприклад, наявність у районі більше сотні пилорам, функціонування лише 10, з яких припинено, закликав спільно боротися із цим видом злочинів на стадії збору лісосировини, а не на прикінцевому етапі її переробки на незаконних пунктах. Окрім цього, проблемним залишається питання незаконного видобутку бурштину серцю у прикордонній зоні Рівненського заповідника. Функціонування залів гральних автоматів у населених пунктах району – далеко не увесь перелік злочинів, які сьогодні кидають тінь на діяльність правоохоронного органу цього північного району. Проблему дитячої бездоглядності та безпритульності перед директорами шкіл та депутатами місцевих рад підняв начальник кримінальної міліції у справу дітей області Олексій Лозян. Окрім того, у межах своїх повноважень закликав останніх вживати заходів до закладів та підприємців. В адміністративному кодексі України є стаття 156, частина 2. Вона передбачає як серйозні покарання на підприємця, якщо задокументовано буде продажа спиртних напоїв або тютюнових виробів неповнолітньому, застосовуючи штрафні санкції, включно із позбавленням ліцензії, із проханням націлити увагу вчителів та шкільних психологів на виявлення в учнів суїцидальних проявів поведінки, не обмежуючись впливом виключно на дітей із девіантною поведінкою, звернувся особисто до директорів навчальних закладів району. Окремою ланкою було виділено проблему забезпечення приміщеннями дільничних інспекторів міліції для здійснення прийому громадян у населених пунктах. Проблему з фінансуванням пообіцяли частково вирішити коштами районної ради. На недостатній роботі депутатського корпусу у сфері фінансування та виділення коштів на окремі потреби міліції наголосив і голова Рівненської обласної ради Юрій Кічатий. Саме тому й район потребує втручання правоохоронних органів у розрізі сільських та селищних рад. До проекту рішення було внесено ряд пропозицій для налагодження та оптимізації співпраці органів місцевого самоврядування із правоохоронними органами Рокитнівського району. Однозначно рішення буде прийнято щодо виділення приміщень у кожному селі, тому що Рокитнянський район, він далекий від обласного центру, 150-200 кілометрів протяженість району взагалі до кордону з Білорусі. Якщо голови сільських селищних рад чули, яке рішення було прийнято, я думаю, що воно впроваджено в життя. Лише спільними зусиллями ми зможемо змінити ситуацію на краще, підсумував Юрій Кічатий. Зменшення рівня криміногенної ситуації, зменшення рівня правопорушень – це можливо. Можливо, коли ми спільно, разом визначимо спільні дії і будемо спільно працювати. У розшуку нелюд – спільний проект телеканалу «Магнолія ТВ» та програми «Міліцейський об'єктив». Продивіться уважно ці кадри і, можливо, саме ви допоможете у затриманні особливо небезпечного злочинця. Липень 2010 року. Миколаївська область. Місто Очаків. Чоловік прийшов на берег Дніпробузького каналу з азіатською вівчаркою, яка чомусь не сподобалася двом п'яним молодикам. Вони щепилися з власником собаки. Сварка переросла у бійку, під час якої власника пса забили до смерті. Олексій Хижий розшукується Очаківським міськвідділом міліції за вбивство з особливою жорстокістю. Його спільника вже заарештували, а він і досі переховується серед нас. Хижому 23 роки. Зріст 175-180 сантиметрів. Волосся коротке. Особливих прикмет немає. Він уродженець Миколаєва. Раніше засуджений не був. Працював у будівельній бригаді. Олексій Хижий – запальний, непередбачуваний, підступний, агресивний і дуже небезпечний для нас з вами. І тому, якщо ви знаєте, де зараз Олексій Хижий, будь ласка, повідомте до служби розшуку «Магнолія ТВ» 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо. Це був «Міліцейський об'єктив». З новими подіями та сюжетами побачимось рівно за тиждень. Бережіть себе.